Шалом і ласкаво просимо на програму Дві хафта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абрам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Присвята Бог вимагає від свого народу цілковитої присвяти, це означає, що все в нашому житті має бути підкорено йому, а не будучи цілком присвяченими Богові, ми не житимемо життям бажаним йому. Наше життя не буде життям, яке приносить славу Богові. А навпаки. Ми дедалі більше і більше відвертатимемося від його волі і виконуватимемо свою. Тож дозвольте мені спитати вас про присвяту. Ви цілком присвячені живому Богові? Чому нашого Месію, Ішуа, Ісуса Христа, часто називають Господом? Бо він має бути Господом нашого життя. Називатися його учнями, це є бути людьми, які служать Господові бажаним йому чином і виконують Його волю. І сьогодні на цьому занятті ми побачимо, як це серйозно жити так, щоб це показувало, що він перший у нашому житті. Отже, з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною. Євангелію від Матфія, 10 розділ. Спочатку на кілька хвилин ми зосередимося на 34-му вірші. Євангелія від Матвія, 10 розділ, 34-й вірш. І я згадую, що майже точно цього дня, 35 років тому, я навчав з цього місця письма. І ось через те, що я звернувся з цим першим віршем, що сказав про нього, мене звільнили з громади. Я там проходив інтернатуру, І, на мою думку, це було чимось основним. тим, що будь-який віруючий, розуміє, приймає, погоджується. Але конкретно ця громада стала дуже ворожа до мене, через те, що я сказав про цей вірш. Отже, подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 10 розділ, 34 вірш. Тут Месія каже: «Не думайте, що я прийшов щоб мир на землю. В більшості біблії сказано принести Це нормально, але тут стоїть слово кинути, і це свідчить про його владу, що він може кинути, вкинути. Вкласти в цей світ те, що він бажає, Це слово в оригіналі свідчить про його суверенність, про те, що він контролює все. Ще раз 34-й вірш. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести, прийшов, а зауважте, що тут сказано, що тут сказано меча. А меч — це зброя війни. Що буквально каже тут Месія? Що ж, коли ми читаємо те саме вчення, з Євангелія від Луки є зміна. Слово меч Лука замінив словом поділ. І Це допомагає нам зрозуміти намір Єшуа. Що має на увазі наш Господь? Ось що він має на увазі? Він приносить меча, який чинить поділ. І про що він каже? Це дуже ясно. Акцент, який він робить, і що ми вивчаємо кілька тижнів, це Євангеліє. І саме Євангеліє діє як меч, вона розділяє людей, вона чинить поділ. Ви або приймаєте її, і тоді входите до громади Господа, або відкидаєте, і тоді ви виключені з Божої родини, з Божого царства, з Божих благословінь. Отже, Євангелія як меч, який розділяє людей на дві групи. Тож дозвольте мені спитати вас в якій групі ви? І друге, що нам треба зрозуміти, про його слова не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Мир для багатьох це найголовніша мета. Але для віруючого знаєте, яка найголовніша мета? Слухатися Бога, жити до вподоби йому, так, щоб це прославляло Його так, щоб вірно проявляти Божу істину в нашому житті виконуючи волю Його, додержуючись його настанов, щоб йому це було до вподоби. І ми знаємо, що коли Месія прийде знову, щоб установити своє царство, він прийде не встановити мир, він прийде судити. Всі, хто відкинув його, новий заповідь, а новий заповіт нерозривно пов'язаний з євангельським посланням. І якщо ви відкинете його, ви переживатимете не вічний мир, а вічний суд Бога. Саме це, і сказаного мною, і засмутило людей. І ось що? Є багато тих, хто гадає, що це добре, це від Бога, що ми вклоняємося разом, тобто одна релігія, і друга, і третя. Вони можуть мати теологічні відмінності. Можливо, вони називають Бога іншим іменем, і можливо, їхній Бог не відображає біблійного характеру того, що ми читаємо в письмі. Можливо, їхньому Богові бажані зовсім інші заповіді. Можливо, він має інший характер, іншу мету. А знаєте, що це каже мені? Це не той самий Бог. Зрозуміти ось що. Візьмемо конкретно одну з основних світових релігій, той, кого вони називають своїм Богом, не Бог Ізраїль. Коли ви вивчаєте якості, характер, заповіді, його шляхи. І коли порівнюєте з тим, що письмо каже про Бога Ізраїля, це не той самий Бог. Це означає, що послідовник Єшуа, віруючи, Месіанський єврей, християнин, не може вклонятися поруч із тим, хто не сповідує Бога Ізраїля. Бо ми почуйте це: не маємо нічого спільного. і ось що засмучує людей. єдине, коли ми є миротворцями, це коли ми проголошуємо месію Єшу. Його розп'яття, смерть, поховання, воскресіння змерз. Його як єдиного Спасителя, це й тільки це послання приносить мир. Чи означає це, що нам слід бути недобрими до людей інших релігій зовсім ні. нам слід молитися про них, бути добрими до них Ми можемо благословляти їх добрими речами. Тобто, якщо вони в потребі, допомогти їм, якщо вони мають проблему розв'язати цю проблему. Якщо вони мають фінансову проблему, ви можете проявити любов Месії і поділитися. Я хочу допомогти тобі в цій фінансовій проблемі, бо мій Бог, месія Єшуа. Ісус Христос сказав мені любити всіх людей навіть і моїх ворогів. Але зрозумійте, вони вклоняються не тому самому Богу. Зрозумійте, єдині миротворці це ті, хто ретельно. Правильно, точно ділиться з людьми посланням Євангелії, істинною об'явленням Месії. І ось чому Месія тут каже прочитайте уважно не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча 35 35-й вірш. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку. Це також може бути слово невістку з свекрухою її. Чому так? Це те, що ми вже вивчили, мова про євангельське послання, що єшуа єдиний шлях щоб здобути пробачення гріхів, він єдиний Спаситель. Без цього євангельського послання ви не зможете війти до Божого царства. Не прийнявши євангельського послання, ви навічно будете засуджені в пеклі. Сьогодні це не популярно. Люди кажуть, що це вузьке мислення, але це Божа істина. Чи підемо ми в цьому на компроміс? Ні. І якщо маємо належну присвяту живому богові Богові Ізраїля, Тоді немає значення, що каже світ, немає значення, що думають люди. Немає значення нічого, крім того, чого навчає Боже Слово. Письмо навчає, що Єшуа є шляхом, тобто шляхом до Божого царства. Він є істиною. Всі решта пророків були брехунами, крім тих, хто пророкував за наткненням Святого Духа, про якого ми читаємо в письмі. Месія його послання та послання тих, хто прийняв Святого Духа, щоб записати Божу істину в цій книзі в Біблії. Вони тільки вони відкрили Божу істину, а всі решта релігії неправильні. Ось таку присвяту маємо ми демонструвати, щоб бути бажаними в Божих очах. Отже, месія каже ви маєте розуміти, що я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю її. І невістку з свекрухою її 36-й вірш і вороги чоловікові домашні його. Почуйте знову євангельське послання розділяє: тут немає нейтральної території. Ви або приймаєте його, або відкидаєте. Ви або послідовник Єшуа, або ви проти нього. А з тими, хто відкидає євангельське послання, ми не маємо нічого спільного. Ми, як і раніше, любимо їх. Так ми молимося про них. Так ми добрі до них. Так. Але зрозумійте, що в остаточному підсумку, коли вони помруть, для них немає ніякої надії. І коли ми казатимемо істину тим, хто не належить Месії, Божа істина не подобатиметься. і буде конфлікт. Зрозумійте це? Не відвертайтеся від істини через те, що вона викликає конфлікт. саме цього месія і навчає нас. Він сам каже: Не думайте, що я прийшов принести мир, скинути мир на землю. Знайте, що його істина як меч, вона розділяє. тепер подивіться 37-й вірш ось що він каже, хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостой. Уявіть таке. Саме про це я й казав на початку: що наша присвята Месії має бути цілковитою присвятою, а все решта підкорятися цій присвяті. Ясно сказано, чи не так. Він каже: хто більш як мене, Любить батька чи матір. Той мене недостойний. 37-й вірш. Друга частина. І хто більш як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І зверніть увагу на те, що він тут каже. Він пов'язує цю заповідь з чимось ще. І ось як присвята йому виявить себе. Зверніть увагу на наступне, що він каже. Подивімося, 38-й вірш. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». Зауважте, що він каже про хрест. Що це означає? хрест це символ переслідувань Це символ страждань і в остаточному підсумку. Ті, кого розпинали, мабуть, помирали, І ось що месія тут каже: моє послання як меч це означає, що з цієї причини люди конфліктуватимуть зі мною. Переслідуватимуть мене, створюватимуть ситуації, в яких я страждатиму, і можливо, я та ви, ми з вами будемо покликані віддати життя за це євангельське послання. І чому він каже тут про хрест? Бо хрест є основним у Євангелії. І Євангелія каже про кілька дуже важливих істин. Які нам необхідно пам'ятати. Насамперед, чому Єшуа мав піти на хрест? Через мій гріх, особисто мій. Це персонально, оскільки через мій та через ваш гріх він пішов на хрест. Зрозумійте ще дещо: Хрест свідчить про Божий суд, про його суд над гріхом. Тільки через хрест проблема моїх гріхів була розв'язана в повній та достатній мірі, цілком над ними був учинений суд. І тепер через віру та те, що Месія зробив заради мене, я маю відкуплення, і це відкуплення вічне. Хрест це основа. Він свідчить про мій гріх. Він свідчить про Божу вірність судити гріх. І ми дуже вдячні за те, що Месія взяв на себе цей суд, який призначався мені, і знов таки, це особисте. Суд мав упасти на мене, але впав на Месію, а його праведність це навіть краще. Не лише суд, який призначався мені, впав на Єшуа, праведність Месії Єшуа, праведність Ісуса з Назарета була передана мені і отже що це дає мені це дає мені впевненість. бо цілком так як мої гріхи перейшли на нього коли це сталося пам'ятаєте коли месія будучи на хресті сказав боже мій нащо ти мене покинув це свідчить про поділ між богом батьком та богом сином Такого ніколи раніше не було. Коли Месія Єшуа це пережив, він скрикнув. І коли це було? Письмо каже, що коли Єшуа, який ніколи не згрішив, який не знав гріха взагалі, поніс наші гріхи, тобто, коли наші гріхи були покладені на нього, тоді стався поділ між Богом Батьком. Та Богом сином. Ось чому він вигукнув, як сказано в 21-му пророчому псалмі. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Це момент поділу. бо гріх, приносить поділ між людиною та Богом. І над гріхом був учинений досконалий суть через смерть Месії. Але він не залишився мертвим, він воскрес третього дня, знаменуючи перемогу, яку він одержав для вас та для мене. Ось чому він каже тут про хрест. Знову подивіться 38-й вірш. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». 39 вірш. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж на мене погубить душу свою, той знайде її. Те, про що тут сказано дуже ясно, а саме про покликання до цілковитого підпорядкування. І ви знаєте, що мені подобається в Божому Слові? Те, що воно таке точно. Немає місця ніякій невизначеності. Бог вимагає цілковитої присвяти. Ви або за нього, або проти. Тож поставте собі запитання просто зараз ви за Ішуа? Ви послідовник Месії Ісуса? Ось у чому питання? Якщо так, тоді Бог вимагає присвяти. при цьому ви розумієте, що ваша віра в нього та ваша присвята йому можуть призвести до того, що ви будете в конфлікті з людьми. Вас відкидатимуть члени родини, батьки, діти, брати, інша рідня така істина. Євангелії, це меч, який розділяє. І він каже тут тричі: якщо ми не маємо цієї присвяти, що він сказав? Що тоді ми не гідні його? І згадайте, про що ми казали минулого тижня? Якщо ми посоромимося його, то і він посоромиться нас. Якщо ми не визнаватимемо його перед людьми, а як ми це робимо? Не лише кажучи, я вірю в нього, але ми також, ця віра, якщо вона справжня, якщо вона реальна, вона виявить себе в слухняності його справі. І знов таки я постійно одержую імейли і хочу ясно сказати, що ніхто не спасається слухняністю. Ми спасенні благодаттю. Це безплатний подарунок. Ми одержуємо доступ до цієї благодаті вірою, тільки вірою в нього, прийнявши те, що він зробив на хресті, віруючи в Його Воскресіння. Розуміючи, що своєю смертю Месія оплатив мої борги, сплатив за гріхи, за всі гріхи в моєму житті. І завдяки цьому факту я став новим створінням. Зауважте, про що каже письмо, читаємо сороковий вірш. Тут сказано і згадайте контекст. Усе в контексті того, що Єшу посилає своїх учнів, каже їм служити йому йти й боротися проти демонів, хвороб усього того, що проти Божої волі Усього всього того, що пов'язане з результатами гріха, і ми маємо проголошувати Євангелію, переходячи з міста до міста. І ось чому він каже: подивіться сороковий вірш. Хто з вас приймає мене? Ми витрачаємо час, ділимося, любимо, демонструємо істину. І ми даємо людям це євангельське послання. І якщо вони приймають це послання, яким ми ділимося, то сказано вони приймають мене. То є що? Хто ж приймає мене? Зауважте ось що. хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. А хто це? бог батько. І це навчає нас дуже важливого Принципу і ось якого. Єдиний шлях ви чуєте? Єдиний шлях, як ми можемо прийняти Бога живого Бога, єдиного справжнього Бога. Ми, євреї, віримо в одного справжнього Бога. Я також вірю в трійцю, і в цьому немає конфлікту. Але для того, щоб мати правильні взаємини з Богом, ви маєте прийняти того, кого він послав, є тому, якщо ви відкидаєте Єшуа, ви відкидаєте Ізраїлевого Бога. Ви чуєте це? Якщо ви відкидаєте Ісуса, ви відкидаєте Ізраїлевого Бога. Ось що він тут каже: якщо ви приймаєте Єшуа, ви приймаєте того, хто послав його. А батько послав Бога сина в цей світ? Читаємо далі 41-й вірш. «Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Ось про що тут мова? Коли хтось приходить в ім'я пророка, то той, хто його приймає, робить це за об'явлення. Я гадаю, що це означає ділитися пророчою істиною в письмі. Коли хтось каже, ось пророцтво. Ось що сказав Ісая, Єремія, Єзекіль, Даниїл, ось чого навчав Єшуа. Коли ми приймаємо слова пророків, те, чого вони навчали через людину, яка ділиться цим, тоді ми теж удержимо нагороду пророку. В другій частині 41-го вірша сказано хто ж приймає праведника, як праведника? Той дістане нагороду праведні або плату. Отже, коли ми і зауважте тут, не випадково, що письмо розгортається саме так, він починає з пророцтва і далі праведність. І яке тут послання? Дуже просте. Це відбувається через пророчу істину. Пророча істина приносить праведність. Ось чому я наголошую на пророцтві. Якщо ми не зрозуміємо пророчого об'явлення, ми не зрозуміємо Божого визначення праведності. Отже, прийнявши пророка, ви одержуєте нагороду пророка. Прийнявши праведника, ви підтверджуєте це праведно і одержуєте нагороду праведника. І далі він каже в 42-му вірші. І хто напоїть як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодних? Я гадаю, тут ідеться про тих, до кого суспільство ставиться із зневагою. Можливо, це дитина Мова про того, хто іншими розглядається як неважливий. Коли ви даєте йому попити, і зауважте, що тут сказано, хто дасть попити, напоїть як учня кого з малих цих дай кухлем водиці холодний». Тобто, ви це робите чому? Тільки тому, що ви учень єшу. Бо ви розумієте, що так живе учень. Ми віддаємо на потреби інших, таке наше покликання. Єшуа задовольнив наші потреби на всю вічність, і неважливо, що буде в цьому часі. Ми все матимемо в достатку. В юдаїзмі, коли ми кажемо про царство, про Боже царство. Одне зі слів, яке ми використовуємо, прикметник для опису, шейфа. це царство достатку. В Божому царстві не буде ніякого недоліку. І тому тут сказано: і хто напоїть як учня, кого з малих цих бодай кухлем в одиці холодної, каже він, зауважте, як закінчується цей розділ. Він каже по правді кажу вам. І далі ні, не отже, можна перекласти як ніколи, ніколи мається на увазі це. Ніколи, ніколи не згубить нагороди свої. Той, хто це зробить, не програє, а одержить велику нагороду. Отже, будьте тими, хто не лише каже про присвят. Ми бачимо тут, що письмо каже про дві групи, одна за, друга проти. І ті, які задемонструють це, беручи свій хрест, вони розуміють, що це покликання страждати, зазнати переслідувань і навіть втратити своє життя. І ми маємо бути благословінням для інших. Наша присвята благословляти інших, і роблячи це ми не зазнаємо втрати, Ми ніколи не втратимо великих обітниць, благословінь, які Бог приготував для нас, де в Божому царстві? Що ж, час закінчився до зустрічі наступного тижня. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. У ходінні з ним шалом з Ізраїлю!